Він відмінно втамовує спрагу і є абсолютно некалорійним, тому, звичайно, кавун заслужив на своє власне свято. Погодьтеся, ось ця соковита та смачна ягода є найулюбленішою із смакот влітку. Серпень місяць, літо у розпалі, ринки завалені соковитими кавунами. Обирай, який на тебе дивиться. Тим більше, що за останній тиждень ціна з 10 гривень знизилася до 7. А от з чим компонувати ягоду, смаки у всіх різні. Любите кавуни? Да. А з чим ви їх куштуєте? Ось найсмачніше як? Просто так. Скажіть, а ви любите кавуни? Звісно, люблю. А з чим смакуєте їх? Як з чим? Ну, з хлібом, з часником, з медом, з сіллю. Ні, з хлібом. З хлібом. А чому з хлібом? Не знаю. Найсмачніше? Да. А ви любите кавуни? Це я все люблю. А з чим їсте кавуни? Ну, з кавун, з кавуном, з чим ще. А може з хлібом або з булочкою? Ні, я так сюди їм. Ну, а хто ж їх не любить? А з чим їсте кавуни? Просто так, без нічого. А хліб? Ні. Ну, а часничок? Ні. Ні. Тільки кавун люблю, один, без нічого. А ось Галина і обирає особливі кавуни, і ласує ними теж по-особливому. Кавуніху тако беру. А чому? Ну, більше сладкі. Скажіть, з чим їсте кавун? З чим? З хлібом. З хлібом? Обов'язково. З сіллю? Не можу. Ні, тільки з хлібом. Або булка не сладка, все. Кавун сладкий, а булка не сладка. Прекрасно. Їдять кавуни і з хлібом, і з печивом, і з медом, і навіть з часником. Продавці запевняють, ягоди не тільки красиві та смачні, а й безпечні. Коли закуповуєте товар, ви якось берете аналіз на нітрати або якісь документи? Ми знайомі люди беремо, мені кажуть, як попало. Ми вже перевірені, ми перевіримо, а потім вже покупаємо. В основному сьогодні ми знайшли кавуни, привезені з Херсонщини. А от Максим продає вирощені на власному городі. Ціна трохи вища, але клієнтів вистачає. Яку ціну домашні? 10. 10 гривень за кілограм. А звідки? Ну, 30 кілометрів від міста. Ну, якщо він хрустящий внутрі, то він спілий. Тобто, зжимаєш, якщо він хрустить, то спілий. По стуку не определить. Звісно, порад, як правильно обрати достиглий кавун, чимало, але здебільшого, як продавці, так і покупці дотримуються традиційних. Не вот это давала. Ну, вообще, должен хвостик, должен подсохший. Вот. Ну, самый первый. И чтобы она звучала трошки. Потому что не звучит, а он значит или придавлено, или переспевший. До речі, кавун можна вживати у вигляді прохолодних напоїв – фрешів, компотів чи мусів. Використовують його і в косметології. Вважається, що після маски з кавуна шкіра стає свіжою та гладенькою. А ще з цієї ягоди можна варити варення. Його люблять в родині моєї колеги. Вот такое вкусное необычное варенье я варю из шкорок арбуза по рецептам стран Средней Азии. Для этого нам понадобится один арбуз, один лимон, два стакана сахара и немножко корицы. Ось такою смакотою Юлія буде пригощати гостей взимку. Виглядає апетитно.